Жоржина вирощена з насіння. Я купувала насіння, дивіться відео в інтернет-магазині. Ось залишилось дві насінини, був пакетик. Взагалі написано, що мало бути 10, було 9. Але виросли три кущики і всі різних кольорів. Все, що повідцвітало, обрізаємо. Ось ці коробочки. Насіння ще не дозріло. На цьому кущику вже можна сказати полумахрова жоржина. Теж багато вже позбирала. В анотації написано 20 сантиметрів висота. Ну тут треба поміряти, значно більше, я гадаю. Але все одно я не вірила, що можна з насіння виростити вже такий гарний кущик квітучий. Сіяла в березні. Розсаду вирощувала в касеті. Останній третій кущ. Колір дуже незвичний. Гарний, мені подобається. Багато бутонів. Вона зацвіла остання, тому що в такому більш затемненому місці. Суміш Garden Pride Еліт сорт насіння. Я задоволена. Мені сподобалось. Всім гарного дня. Пока-пока.